Иди с ним, блядь, нас звал. Пустей ковша, покатаешь нас. Иди, Оксана, иди сюда тоже. Давай, иди сюда, будем кататься. Диви, тут для каждой сраки є ячейка. Так. Ну що робимо? Йдемо набирати. Погрузчик цей грузоподібністю 1,6 тонни, а об'єм ковша може бути від 0,75 куба до 2,5 куба. Висота підйому цієї машинки 4,2 метри. Тобто ми не можемо навіть грузити машини, які ми веземо зерно в порт. Ну, гайда, поїхав. От сьогодні ми його сьогодні тільки запускаємо, тільки зібрали його. О, і сьогодні ми ним попробуємо грузити кукурузу, попробуємо грузити соняшник на наші фури, які возять зерно на порт. Трактор МТЗ-80, ну він у нас вже виходить МТЗ-82, тому що ми поставили на нього ведучий мост спереді. Звичайний трактор з малою кабіною, удобна штука. У нас їх є таких, у нас таких є три штуки в господарстві. Ми хотіли міняти, але не будемо, тому що ми хочемо займатися садоводством. В садоводстві треба трактора з малими кабінами і потім в горанці городів. До цього трактора не вистачало тільки переднього моста, що ми вже зробили, поставили. А воронці городів людям, пайщикам, цей трактор незамінімий, тому що є такі городи, що заїжджаєш там і смородіна, і маліна, і абрикоса, вишня, яблуня. І треба трактором пройти поміж них, щоб так і не повибивати вікна. А саме основне не вікна, а саме основне, щоб бабі геляки не поламати. Якщо ти бабі геляки поламав, то все, тобі хана. То ти попав, чоловіче добре. Ну, принцип дії роботи той самий, але довжина стріли наполовину менша. Вивертання ковша трохи не таке. Ну, а принцип дії такий самий. Ну, модель ось цю General 2000 можна встановити так само, як на МТЗ і на UMZ-60. Так само вчіпляти, відчіпляти його, якщо там десь в воранці чи що, набагато проще, ніж на старих погрузчиках. Тут лапи відкинув, відчіпив льоники, витягнув і від'їхав. Міняти ось ці агрегати легше, ніж GCB. Тут речагом смик і відкрилися ці засовки, що тримають ось кручка або ковша. А в GCB треба пальці вставляти віддільності. Вони не залежні ні від чого. На фронтальний погрузчик є можливість навішувати ще установочку, на якій є крючок. Нам не треба нічого грузити, але ми візьмемо для себе, подивимося, як воно це происходить. Беремо звичайного бікбега, там крючочок є в цій установці, піднімаємо, перевозимо, грузимо, куди нам треба. При погрузці сівалки дуже удобна штука на полі. Трактор приїхав на поле, він так може і собою щось притягнути ззаді, і спереді в нього фронтальний погрузчик, і він може спокійно загружати із бікбега, що насіння, що мінеральні добрива. Зараз давай поїдемо, візьмемо мішечок із цим, із аміачною селітрою, мішечок із насінням і попробуємо його переставити, поставити, щоб ми бачили, що ми весною можемо в неї зробити. Thank you.
у нього є ще установочка в вигляді вил, або навіть скажімо вила, якою удобно тюки грузити, стюкувати їх в скирту, чи завести з площадки в склад, чи завести на ферму. Я працюю на погрузчиках на фронтальному і на GCB вже 4 місяці. Ну, різниця в них велика, звісно, по обслуговуванні і по погрузці. GCB дороге в обслуговуванні, а цей трошки не так в погрузці, бо довше треба висипати. Тут стріла не витягується, це тільки в упор під'їжджати треба до машини. Підйом стріли фронтального погрузчика 4 метри і 20 сантиметрів. Це повністю максимальний. Ну, грузоподйомність, так як ми на максимум його не пробували, бо в нас не було противовеса ззаді. Ну, півтони ми піднімали, то задні колеса не були в воздусі. Так як він стояв, так він і стояв. Ну, нормально на ньому, але то, що шумоізоляція в кабіні не дуже хорошо. Його треба ставити на нові білоруси, бо на цьому МТЗ в ньому сидіти дуже тяжко. А так, вид з кабіни, видно все, що підняти, опустити, там, чи на розвороті, видно повністю і ковша, і так само кручка ось. Є до нього ще установка крокоділ, але ми її не брали, тому що вона нам зараз не потрібна. Така, що з захватом. Загнав, взяв, що тобі треба, раз, і прижав, і перевозиш його з місця на місце. Ну, ми тільки що пробували кукурузу, пробували підгортати зерно кукурузи на кубку. Ось Олег пробував. Олег, правда, перший раз, то він ще не дуже опитний, але навчиться. Молодий, каже, я молодий, да? Навчуся. І доволі непогано виходить. От зерно машина висипала, його треба підгорнути. Поки GCB десь там зайнята, цей спокійно собі раз підгорнув. Ми купляли його напряму у виробника, без посередників, без не в дистриб'юторів, а напряму у виробника. Вони приїхали до нас, привезли його. Условия покупки були такі, що вони повинні нам привезти і встановити його на трактор, щоб ми не перестраювали своїх людей із звичайних працівників сільського господарства у конструкторське бюро. Хлопці приїхали, молодці, справилися дуже швидко. Приїхали, чітко поставили, настроїли, дещо поміняли в тракторі і все.
Значить, у нього ще, що, яка особливість є у цій установці, ну це вже, звісно, не особливість, це все одно, що казати, що особливість – це у людини мобільний телефон. Він не просто від речагів розподілителя працює, давля, а працюєш ним тут джойстиком. Тобто повністю управління відбувається так, як на GCB, так, як на будь-якому екскаваторі, відбувається джойстиком. Раніше в нас був колись такий фронтальний погрузчик, але там управління було, і там зовсім не то було пальто. Він не дуже високо піднімав, і не дуже удобно ним було робити, бо він був коротший. Ну, ця штука, я думаю, ми ще будемо, мабуть, одну купляти. Оце в нас буде тут, на цьому господарстві оцей. А ще одного купимо, бо в нас же ще такі трактора, я ще одного купимо на Черкащину, щоб він постійно був прив'язаний до господарства. Його прислали в нове, ми заплатили гроші буквально через 3 дні. Так, да, буквально через 3 дні вони вже й приїхали. Я не знаю, це случайно попало так чи ні, але мені приємно було, що от прямо переговорили. Ми навіть не заплатили гроші, а ми переговорили з людьми. Вони сказали, чи нас серйозні, спитали про серйозність наших намірень. Ми їм пояснили, що у нас намірення крайні серйозні, і вони буквально через 3 дні. Через 3 дні вони приїхали, да, через 3 дні. Через 3 дні вони вже їхала їхня машина, приїхали, привезли установку, згрузили, і ще через пару днів приїхала бригада, яка установили нам його на трактор. Дивіться, який гарний значок вчепили. Треба буде його зняти, забрати собі на лендкрузера вчепити. Да. Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers where no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. Going back to my old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories.